Планувала влітку йти писати заяву на зарахування свого сина Дениса в садочок хмельничанка Альона. Каже, в електронну чергу ставала одразу після народження сина, якому 2,5 роки. Садочок обрали той, що у мікрорайоні Ружична, оскільки там проживають. У ньому навчалася й старша донька. Отримали свідоцтво про народження, і протягом місяця я одразу зайшла на сайт і записала сина у садочок. Садочок обирали той, що неподалік від дому, де ми проживаємо. Возити в місто в інший садочок навіть думки не виникало, тому що наш садочок на достойному рівні. Я думаю, що моєму синові там буде доволі цікаво. Багато вихователів нових з'явилося. Альона додає, електронну чергу не відстежувала. У березні їй зателефонували з адміністрації дошкільного закладу. Мені позвонила завідуюча, запитала, чи ми будемо відвідувати садочок, тому що прийшла наша черга. Я, звісно, відповіла так, вона зробила відповідну відмітку, але вже про заяву сказала, що прийти, коли закінчиться карантин. Тобто, фактично, якщо карантин закінчиться, я одразу піду, напишу заяву. Якщо в електронній черзі навпроти прізвища вашої дитини вказано «прийнято до зарахування», необхідно підтвердити, що дитина восени прийде до садочку, каже виконуюча обов'язки директор Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Світлана Губай. Потрібно подзвонити або написати на електронну пошту до закладу дошкільної освіти. Уся ця інформація розміщена на сайті електронної черги. Наразі письмову заяву не потрібно писати, потрібно підтвердити. Письмову заяву потрібно буде написати тоді, коли завершаться карантинні обмеження. Ми плануємо набрати близько 4000 дошкільнят. Електронні черги зручні і для батьків, і для керівників дошкільними закладами. Такої думки завідувачка дитячим дошкільним закладом номер 48 «Червона квіточка», що в мікрорайоні Гречани, Наталя Юрчик. Тому що батьки вчасно можуть поставити дитину на чергу, вчасно можуть проконтролювати, чи дитина в них підлягає зарахування на цей навчальний рік, чи, можливо, на наступний навчальний рік. Цього року, як і щороку, ми плануємо відкривати дві групи для дітей групи раннього віку, тобто діти від 2 до 3 років народження. Молодших дошкільних груп ми набираємо одну, це діти, які будуть на 1 вересня від 3 до 4 років життя. У садочку зараз займаються косметичним ремонтом у групах, де потрібно змінюють лінолеум та шпалери. Чекають, що влітку діти повернуться у групи. Ми чекаємо, я не думаю, що будуть дошкільні заклади закриті, але чекаємо рішення, по-перше, епідеміологічної ситуації, що покращилася в нас в Україні і в нашій Хмельницькій області, в місті Хмельницькому. Я думаю, що ми готові, ми будемо працювати влітку. Батьки підуть на роботу, дітки підуть в дошкільні заклади, хай її розвиваються, виховуються, навчаються. Загалом до зарахування 48 садочок цьогоріч заплановано 90-95 дітей, додає Наталя Юрчик. Це і середні можуть бути діти дошкільного віку, тому що діти вибувають за місце проживання, переїжджають в інші міста, в іншу місцевість. Так само і ми набираємо 15 дітей в цьому році, дітей старшого дошкільного віку, кому вже є на 1 вересня 5 років. У цьому році в нас є одна старша група, буде на загального розвитку, так як багато батьків не планують дітей віддати в школу на 6 років, вони залишаються ще на наступний рік. Леся Боровець, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.